Учасники акції протесту почали збиратися біля обласної адміністрації о 9 ранку. Вони принесли бочки та тримали у руках плакати. Через годину перекрили рух автомобілів вулицею Вениченка. Як повідомив патрульний поліцейський Сергій Фечишин, біля адміністрації зібрались 350 людей. Серед них – жителі Сокільник. Нашу громаду роблять знову об'єктом, знаючи, що ми підпадаємо під усі можливі критерії. З 5 можливих балів по методиці формування спроможних громад наша громада має 4,3. Це один з найбільших в області балів. Наша економічна спроможність, ми в п'ятірці лідерів Львівської області. Участь у пікеті взяли представники Мурованської громади. Відповідно до перспективного плану формування територій, ця громада має увійти до Львівської ОТГ. Ми процес об'єднання пройшли ще 2 роки назад. Зараз ми перспективна, діюча, спроможна громада, яка збільшила бюджет більше, ніж 2,5 рази. І нас повинні би були ставити в приклад іншим територіальним об'єднанням, як можна працювати. Наразі нас хочуть просто анексувати. До представників громад вийшли керівник області Максим Козицький та його заступник Василь Лозинський. Будь ласка, ви в змозі вернути його назад. Внести зміни. Одним листом. Ми вас затягаємо просто по судах, ми не здамося. Ми будемо перекривати дороги, ми будемо вас ганьбити. Максим Козицький запросив голів сільських рад на розмову в обласну адміністрацію. Чому приєднати до Львова, відповіді ніхто не дає. Ми передавали вам понад 4 тисячі підписів громади села Сокільник, які категорично проти Львівської ОТГ і за створення Сокільницької ОТГ. Учасники протесту підготували резолюцію і вимагають сформувати нову міжвідомчу обласну робочу групу з опрацювання перспективного плану, зокрема, якісно оновити склад робочої групи. Максим Козицький після наради із сільськими головами сказав. З своєї сторони, що я пропоную? От звернення колективне, ті, що висловили сьогодні сільські голови, хай пишуть на мене. Я і збираємося ще раз після цього, як ви напишете звернення. Протестувальники кажуть, якщо перспективний план розвитку території Львівщини не змінять, вони готові їхати протестувати у Київ. Оксана Цихоляс, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.